Правоохоронці відпустили під заставу підозрюваного у вбивстві екс-керівника Миколаївської митниці. На території 299-ї бригади тактичної авіації будують каплицю. Добрий день! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Вчора, 16 січня, із Миколаївського слідчого ізолятора випустили під заставу чоловіка, якого поліцейські підозрюють у вбивстві екс-керівника Миколаївської митниці Артура Полякова. Суму грошей, необхідну для застави, внесли адвокати затриманого. Одразу після звільнення чоловіка слідчі головного управління Національної поліції в Миколаївській області під керівництвом обласної прокуратури затримали цього ж громадянина за підозрою у вчиненні правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі». Санкції вказаної статті передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. Слідчі дії тривають. Нагадаємо, Артур Поляков обіймав посаду начальника Миколаївської митниці у період з 2010 до 2014 року. 3 квітня 2018 року чоловік поїхав із дому та не повернувся. Пізніше правоохоронці знайшли його тіло. 12 квітня поліція затримала підозрюваного у вбивстві. В Миколаїві на території 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова розпочали будівництво каплиці святого пророка Іллі. Гроші на будівництво каплиці збирали миколаївці. Вартість зведення не називають. Це буде дерев'яна споруда. Внутрішня площа – 36 квадратних метрів. На даний момент вже закладений фундамент. Щоб скоріше було завершення цієї роботи, щоб можна було зайти вже і молитися, щоб могли військовослужбовці заходити вже, ставити свічку, молитися за своє здоров'я, за здоров'я своєї родини, просити те, що вони Бога потребують. Де зараз відбувається служіння? Зараз відбувається і на плацу, і в казармах. Тобто на кожному місці, де є можливість, ми намагаємося спілкуватися. Більш таке місто нежки, більш євангелізаційне, а тут же можна буде проводити богослужіння згідно чину православної церкви чи інших конфесій, якщо західні будуть заходити до церковами. О 12:30 почалось освячення фундаменту. Що вам бути бездоганними і чистими, дітьми Божими, непорочними, серед непохідливо розбещеного роду, якому обіцяєте світило в світі, зберігаючи слово життя на похвалу мені у день Христа. Алилуйя, алилуйя, алилуйя. Будівництво триватиме 3 місяці. Завтра почнуться роботи з монтажу конструкції. У Херсонській області з водогону, через який Миколаїв отримує питну воду, викрадено залізобетонні плити. В разі аварії на водогоні техніка і робочі дістатись туди не зможуть. Слідство з місця не рухається. Про це під час прес-конференції заявив директор комунального підприємства «Миколаївводоканал». Протягом 10, 12 та 18 жовтня 2018 року було зафіксовано викрадання цих плит особами, які на сьогодні не заарештовані, які на сьогодні транспортні засоби, за допомогою яких вони це робили, теж не заарештовані. І слідство на сьогодні, на нашу думку, працює дуже погано. Міський голова звернувся до керівництва правоохоронних органів Нацполіції, прокуратури та Служби безпеки України в Херсонській області з проханням взяти під особистий контроль це слідство. Але, на жаль, ми бачимо, що на сьогодні справа не просовується, все залишається на тому ж рівні. Речниця Херсонської поліції Ірина Атаманенко розповіла про хід розслідування. Проводяться необхідні слідчі дії, опитуються свідки та можливі очевидці даної події, призначаються необхідні експертизи. Так, на даний час вже призначена і проводиться судова товарознавча експертиза для встановлення вартості викраденого майна. До Миколаївводоканалу направлені запити на отримання документів для встановлення належності, технічних характеристик та перебування на балансі викраденого майна. На даний час документи до поліції Херсонської області ще не надходили. Після їх отримання буде призначена також судово-економічна експертиза для встановлення остаточної вартості майна та перебування його на балансі. Досудове розслідування триває.
За даними Миколаївського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я, за період з 1 до 12 січня 8132 людини захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Чи є сенс у вакцинації від грипу та чи роблять миколаївські щеплення, дізнавалися наші кореспонденти. Це сімейна амбулаторія номер 5. Сьогодні день малюка. Проходять плановий огляд, а також роблять щеплення. Медики пропонують вакцинуватись від грипу дітям від 6 місяців. Грипу підвіжені всі слої населення, від младенців і... Грипу піддаються всі верстви населення, від немовляти вагітних до старших людей. Тому всім пропонується вакцинація від грипу. Особлива увага у нас приділяється вагітним, тому що перебіг даної хвороби важкий, є ускладнення. В принципі, ми боїмось не самого так грипу, як його ускладнень. Тому вакцинація йде повним ходом у нашому закладі. Як пояснює Олена Анфьорова, процедура щеплення від грипу однакова, як для немовлят, так і для дорослих. Перед вакцинацією малюкам проводять повний медичний огляд. Вимірюють зріст, вагу, температуру тіла, прослуховують стетоскопом, перевіряють стан горла. Якщо всі показники в нормі, направляють на щеплення. Немовлятам роблять укол в ніжку, для старших дітей та дорослих – в руку. Анастасія Небелиця, мама двох діток, принесла 9-місячну донечку Катерину на плановий огляд. Категорично проти вакцинації від грипу. Діло в тому, що, мені кажеться, що іменно від грипу. Справа в тому, що мені здається, саме від грипу щеплення. Тим більше в вакцині у нашій країні, я не впевнена. Я вважаю, що вони брудні і їх склад не настільки чистий, щоб колоти їх. Я боюсь колоти всілякі щеплення своїй дитині. Молода мама взагалі проти будь-яких щеплень. Останню вакцинацію, яку робили її дітям, це БЦЖ старшому сину. Ми зробили йому оце щеплення, в якій я була ще більш-менш впевнена, тому що це досвід багатьох років. Ось, а зараз вакцини виробництва Індії, Пакистану. В них я не впевнена. Вони також брудного складу. І такі щеплення своїм дітям я робити не хочу. Марина Павлович навпаки – за вчасну планову вакцинацію. У молодої мами обидві дитини мають всі щеплення. Краще провакцинуватися. Якщо АКДС, поліомеліт обов'язкові, то краще їх зробити. Краще було б, якби БЦЖ, яке всім у 14 років відмінили, її зробити – це було б шикарно. Тому що імунна система як справляється? Ми ж робимо живі мікроорганізми, які дають імунній системі робити захист для дитини. А якщо дитина не буде захищена, дитина буде хворіти. Чому спалахи кору? Треба вакцинувати вчасно і все. Олена Анфьорова говорить, частина дітей, які обслуговуються в її закладі, мають щеплення від грипу. Додає, навіть зараз можна зробити щеплення від грипу. Навіть і до розвитку епідсезону ми чекаємо. І в розпал епідемії ми теж повинні робити вакцинацію від грипу. Навіть якщо людина мала контакт і почалось захворювання, ми також його вакцинуємо. Чому? Тому що антитіла виробляються, і це захист додатковий вже. У нас організм якби отримає готовий захист від цього захворювання. Катерина Лисюк, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Від домашнього насильства та торгівлі людьми зможуть звернутися за допомогою до кол-центру. Його створення передбачено законом про запобігання та протидію домашньому насильству, де зазначено, що кол-центр утворюється центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Належить до сфери його управління та діє на основі положення, затвердженого цим органом. Про роботу кол-центру розповіла заступниця начальника Головного управління юстиції в Миколаївській області Інна Фірсова. На цей час вже працює єдиний кол-центр безоплатної правової допомоги. Він поширюється на територію всієї України. І якщо постраждала особа стикнулася з таким жахливим явищем, вона може звернутися поки що за телефоном 0800-213-103. І там, в цьому центрі, людині нададуть консультацію, куди йому необхідно звернутися певно з цієї проблематики, яка в нього виникла. Безпосередньо людина може звернутися до центрів з надання безоплатної правової допомоги, які є на цей час в кожному регіоні, вони створені, для надання йому безкоштовного адвоката, який буде займатися цією проблематикою. Якщо виникне питання необхідності звернення до суду, то в даному випадку судовий збір не стягується з подачі такої позовної заяви. Також хочу відзначити, що
Це кол-центри відповідні плануються створити в кожному регіоні. Це буде державна установа, територіальні органи такого кол-центру. Будемо очікувати, що це незабаром відбудеться і в нашій області також. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!